Дозвольте, я представлю, хто завітав до нас, до нашої ранкової студії. Віктор Живнир, засновник музичного кафе, та Лілія Тарасюк, виконавець рок та рок-н-рол музики. Доброго ранку. Дякую, що завітали до нас. Дякую, що будете розказувати нам сьогодні про рок-н-рол, зокрема, але нас більше бентежить і цікавить рок-н-рол по-миколаївськи. Вам слово, доброго ранку. Да, давайте трошки поговоримо взагалі про те, коли рок-н-рол з'явився, можливо, в Миколаєві, коли от почали. От я сьогодні вдялась так, щоб налаштувати, да, от в такий стиль рок-н-ролу. А коли в Миколаєві з'явились, започаткували, почали от грати таку музику, можливо, в такому плані? В Миколаєві рок-н-рол з'явився ще в 60-ті роки, коли була верхня і нижня танцплощадки в Якубі. На верхней Ваня Коваленко, ну, как бы Вано играл рок-н-ролл уже. Ну, тогда запрещалось, разгонялось это все, ну, молодежь собиралась. Я с тех годов до сих пор слушаю его. Наскільки от така музика от популярна, можливо, була тоді і от зараз? Чи змінилось якесь ставлення до неї? Чи, можливо, полюбляються? Ну, я розумію, да, вже зміна поколінь, да, але все одно, можливо, є, які от полюбляють. От ви засновник музичного кафе, скільки до вас входить молоді, можливо, от замовляють таку музику, хочуть таку послухати, танцюють в такому плані, розкажіть. Молодежи очень много, и рок-н-ролл тоже любят многие. И нету в этом какого-то возрастного ценза, что там рок-н-ролл только старые любят, молодые нет. Молодежь тоже любит рок-н-ролл слушать. Ну вот, собираются у нас разные возрасты, так нельзя сказать, что эти пришли рок-н-ролл послушать, а те нет. Собираются, слушают рок-н-ролл. Когда вечер винила, так разные возрасты слушают его. Старые, все одно полюбляют, приходят. Старые пластинки, да, полюбляют, послушать это все, это интересно. Угу. У вас два запитання. От перше, от що він такий рок-н-рол? От як ви його можете описати? Чим він відрізняється? Да, от, наприклад, хіп-хоп, ми з вами знаємо, що він там начитуємо, не співаємо, а рок-н-рол дійсно це особливий стиль. Про це багато хто говорить, от чому йому особливість, а це перше запитання. І друге, одразу, от я читала деяку інформацію, експерти говорять, що був період, коли рок-н-рол трішечки затих, ну, знають його там, танцюють, кому подобається, слухають, але прогнозують, що 2020-25 роки знову буде така хвиля рок-н-ролу. Як ви думаєте, чи дійсно це може бути так і чим це зумовлено, от, на вашу думку? Ну, рок-н-рол тут описати його не можна так словами. Це щось йде, коли ти слухаєш рок-н-ролу, щось в душі змінюється, так, настроєння появляється хороше, життя, свобода. Життя, свобода така, от, все йде рок-н-ролу. Тобто свобода, да, відчуття свободи. В чому ще особливості от музики рок-н-ролу? От, я думаю, ну, всі знають танці, як танцюють, а от але ж музика теж має передавати якийсь характер, можливо, щось. От, розкажіть трошки, Лілі, от, можливо, її... Чим відрізняється від року, можливо, від попу, чим рок-н-рол? Ну, дивіться, якщо брати рок-н-рол і рок порівнювати, ну, часто вважають, що це одне те саме. Дуже часто. В принципі, перший вже був рок-н-рол, так, він зародився, ми всі пам'ятаємо, там Елвіс Преслі був 50-60 років минулого століття. І, якби, спочатку це був стиль танцю, це вже потім музика пішла рок-н-рольна, так? Я, як вчитель музичного мистецтва, півроку назад ще працювала в школі, то я це знаю, бо це так навчають зараз наших школярів, студентів. А взагалі ж він і означає, ну, вертись, крутись, якби. А вже рок-музика, це вже пішло ось те, що, в принципі, є такий якийсь стереотип, напевно. Це хеві-метал, так, якась свобода, самовираження, можливо. Ну, ось, в принципі, такої якоїсь різниці немає чіткої. Але все ж таки рок-н-рол – це щось більш легке, я вважаю так, да? І енергійніше, мабуть. Тобто те, що можете зараз слухати спокійно, да, так, там, так. Тобто на це актуально і зараз, я думаю, не тільки у 60-ті, 50-ті, але і наші 21 століття теж дуже популярна музика може бути. Думаю, сьогодні варто послухати щось із старого, там, якогось молодого Елвіса Преслі, да, потанцювати, я думаю, і розважитись.
Тож можна організувати якийсь вечір, вечірку в такому стилі, дуже класно, так. Ви виконавець рок-н-ролу, правильно? Рок-н-рол, рок-музика, його. Так. Декілька слів про це розкажіть, будь ласка. Ну, скажімо так, я не тільки рок, там, рок-н-рол так, полюбляю, я знаю, в різних стилях так, так. Працюємо, але все ж таки, якби, мабуть, це в мене вже як стиль життя, тому що мені подобається ця музика, я можу вкласти туди свої почуття, а в мене є дуже багато однодумців, які підтримують мене в цьому. Якось так склалося, знаєте, в сім'ї ніхто не горів рок-музикою, а от Ліля захотіла і Ліля зробила. Взяла гітару та і граю. Граю про те, що відчуваю, граю про те, що хочеться донести до людей, тому що я вважаю, що перш за все, яка б це не була музика, це рок, джаз, там нехай буде, так, або той же самий хіп-хоп, про який ми говорили, стиль. Ну, головне, мабуть, донести до людей щось своє, щось нове показати, тому що ну дуже багато вже було попередників. І щось нового вигадати, такого от прям новітнього, я б сказала. Ну, це вже, мабуть, неможливо, але ми над цим працюємо. Ну, Віктор Володимирович нам допомагає, тому що я працюю зараз у кафе у нього барменом. І він допомагає всіляко. Ось, наприклад, приходять клієнти, це само собою. Якщо є вільний час, Віктор Володимирович підходить, так, Ліля, бери гітару, займайся, твори, де нові пісні. Тобто дає простір для творчості і, в принципі, це дуже допомагає, тому що я можу і роботу поєднувати, і улюблене заняття. Це ідеальна робота, і розвиватися, так, і працювати. Чи на концерти можемо прийти і можемо організувати. Супер просто. По-другому не можна. Слухайте, ну розкажіть, ну сьогодні день рок-н-ролу. Чи є якийсь, можливо, якийсь вечір сьогодні, можливо, кудись можуть наші глядачі прийти сьогодні послухати? Ну, вечір, так. Ой, розказуйте про цей вечір, тому що я знаю, ну, що не, багато хто хоче завітати. Не обов'язково рок-н-рол, у нас сьогодні грає тріо джазове, ну вони грають і рок-н-рол теж. Тобто у вас такий мікс, кожного дня все одно можна прийти послухати. У нас немає такого, що це тільки у нас в кафе рок-н-рол. У нас різна музика. Завтра буде рок-н-рол і панк-рок буде завтра. Збирають благотворительний такий вечір буде для больного ребенка, збирають гроші, молодіж. Післязавтра приїжджає група ТОК, це хард-рок буде. Ну, це різностороннє таке. На будь-який смак. Ми маємо запитання до вас від телеглядачів. Чи є спільне між рок-н-ролом, блюзом та бугі-вугі і ритм енд блюз? Це одне й те ж чи ні? От таке запитання до вас. Ну, це не наче одне й те ж, не наче не одне й те ж. Ну, все вийшло із рок-н-ролу. Ну, найперше був все-таки бугі-вугі і бугі-вугі перше. Бугі-вугі, рок-н-рол, воно потім переростала, ну, творчі люди, вони самі коректували це все. Ну, мені здається, що все от там біг-біт уже з бітлів почався, напевно, вже десь там 60-70-те десь сторіччя. Ой, роки, вибачте. Так. Так. Тобто бугі-вугі був на початку і потім ну, з нього. Ну, так, тому що зазвичай, ну, щось вважають, що це танцювальна все-таки музика і, напевно, по історії так і було. Рок-н-рол – це все така, по-русски сказати, весела, зажигательна музика. Але не тільки ж для молоді, правильно? Не будемо зараз стереотипи, що лише молодь 20-25 років танцює там бугі-вугі, слухає рок-н-рол і так далі. Ні, це не так, правильно? Це не так, так. Да. Абсолютно. І в 40, і в 50, я думаю, і 60, що... І в 60, і 70. Стовідсотково. Поки танцюється, ще можна танцювати, до того ж є така можливість, і в нашому місті дуже добре розвивається музичний такий напрям, і от і прийти послухати, і потанцювати можна. Тож завтра, якщо от завтра в п'ятницю, так буде вечір рок-н-ролу виходить. Да. Тож можна прийти ось такою і вечір п'ятниці насолодитися музикою драйвовою, вдягтися трошки, ну от як і я сьогодні в стилі такого рок-н-ролу, щось веселе, гарненьке, по весняному вже можна, бо вже буде тепленько. І розважатися собі ввечері, проводити дійсно в гарній компанії і при музичному такому супроводженні. Ну, дякуємо вам. Да, дякуємо вам, що пояснили, що таке рок-н-рол, чим він відрізняється від інших напрямів. Я нагадую, що це Віктор Жевнер, засновник музичного кафе, та Лілія Тарасюк, виконавець рок-музики. Були сьогодні у нас в студії, розказали, поділилися музичним своїм настроєм, таким розказали, пояснили, чим рок-н-рол відрізняється від інших напрямів і що він
підвласний усім вікам. Тому можна танцювати, насолоджуватися усім.